Доброго вечора, кажу усім глядачам каналу ТТБ. В ефірі програма «Тема дня». Сьогодні говоримо про те, коли батькам у пологовому будинку даруватимуть пакети малюка. Про ініціативу під назвою «Бебі-бокс» або «Пакет малюка» розповів 30 травня на засіданні уряду прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Видавати «Бебі-бокси» у пологових будинках мали б вже з 1 вересня цього року. Але, як нам повідомили у Тернопільському обласному перинатальному центрі, таких пакунків ще немає. Що завадило ініціативі стартувати вчасно, дізнаємося сьогодні у нашій програмі. Поруч зі мною Вадим Боярський, директор департаменту соціального захисту населення Тернопільської обласної державної адміністрації. Доброго вечора. Отож, власне, повернемося до розмови за кілька хвилин, тому що наші столичні колеги проаналізували ситуацію по всій Україні. Давайте подивимося, як в інших областях. Ковдра, шапочка-пелюшки, безпечні манікюрні ножиці, термометр, брязкальце та одяг для немовля. Це стислий перелік того, що з 1 вересня мали б отримувати батьки новонароджених при виписці з роддома безкоштовно. Про це на початку липня розповіли у Міністерстві соціальної політики. Кабінет міністрів ініціативу підтримав. Проект назвали «Пакунок малюка» або ж «Бейбі-бокс». Першими «Бебі-бокс» від держави отримали фінські батьки в 1937 році. Так, зокрема, заохочували вагітних жінок народжувати в лікарнях, а не вдома, розповідає заступниця посла Фінляндії Марія Орген. Показує фото першого пакунку малюка. Тут, наприклад, тазик для того, щоб купати дитину, бо в більшості осель не було водопостачання. Чиста постіль для мами та дитини, рушники, медикаменти, термометр, щоб, наприклад, міряти температуру води. Саму ж коробку можна було використовувати як ліжечко для немовляти. Після того, як дитина підросла, речі можна було передати іншому новонародженому. Зараз список речей у «Бебі-боксі» значно розширився. Туди, зокрема, додали літературу про батьківство. Речі у пакунку не дешеві, якісні. Постачальника обирають на відкритому конкурсі. Участь беруть провідні виробники. Це прекрасна реклама для них. Визначити, хто з виробників буде комплектувати пакунки для малюків, мав відкрити тендер і в Україні. Купувати «Бебі-бокси» планували за державний кошт. Ціна кожного – 5 тисяч гривень. Про це в ефірі «UA1» на початку червня сказала заступниця міністра соцполітики Олександра Чуркіна. Це велика закупка через систему «Прозоро», тому є тендерний комітет, який розробляє вимоги. За день до запуску проекту «Пакунок малюка» на сайті публічних державних закупівель «Прозоро» є лише один тендер на постачання пакунків малюка для Київської області. Та й в тому переможець досі не визначений. Іван Лахтіонов, координатор проекту «Дозоро» міжнародної антикорупційної організації Transparency International, розповідає, закупка бейбі-боксів за державний кошт без аукціону – це порушення закону. Основне питання, яке точиться зараз, так все-таки це закупівля відповідна до вимог закону про публічні закупівлі, чи це має йти поза законом. Поза законом воно йде, якщо це донорська підтримка. Хто і за чиї гроші буде постачати батькам бейбі-бокси? Із таким питанням новини на першому звернулися до Міністерства соціальної політики. Звідти надіслали письмову відповідь. Зазначений проєкт реалізується в межах виконання меморандуму про взаєморозуміння між урядом України та управлінням Організації Об'єднаних Націй з обслуговування проєктів, тому проведення тендерних закупівель не передбачається. У прес-службі пояснили, бейбі-бокси надійдуть в усі регіони одночасно. Коли саме, не сказали. Ну, то, власне, коли саме будемо говорити пізніше, але спочатку щодо тендеру. Чи буде кожна область проводити тендер, чи, власне, ці пакети будуть централізовано в кожну область з Києва привезені? Власне, коментар щодо тендерних закупівель було дано Міністерстві соціальної політики в сюжеті щодо міжнародної угоди. Тобто, що це міжнародна допомога і, власне... Це є міжнародна угода між урядом України і управлінням... Організацією Об'єднаних Націй з обслуговування проєктів. Так, з обслуговування проєктів. Власне, так. На початку йшлося про те, що в нас є документ... Постанова Кабінету міністрів номер 512 від 20 червня 2018 року, де йшлося, власне, про те, що ці кошти будуть направлені з субвенції на виплату допомоги
допомоги сім'ям з дітьми, незаможним сім'ям та інвалідам. Власне, я хочу, щоб ви подивилися на цей документ. Тобто в цій постанові спочатку йшлося, що це будуть державні кошти. Чи потім щось змінилося, чи, власне, на областях не було відомо про цей документ, адже в ньому далі йдеться, що, власне, Київській міській та обласним адміністраціям потрібно закупити, провести всі тендери і закупити ці пакети, так, щоб потім роздати в своїх областях. Значить, потім були якісь зміни, правильно? Ну, на сьогоднішній день я знову вернувся до коментаря, яке давало Міністерство соціальної політики, це міжнародна угода між урядом України і організацією управління проєктів ООН. ЮНОПС, тобто ситуація така, що це Міністерство соціальної політики проєкти договорів погоджувало і Міністерство економіки, погоджували в інших міністерствах. Відповідно, прийнято було урядове рішення і щодо міжнародної угоди, яка не передбачає тендерних закупівель. Тобто, оскільки міжнародна допомога, то, власне... Це є кошти субвенції місцевим бюджетам, але це є по міжнародній угоді. Тобто, не державний, не місцеві бюджети? Це кошти субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом, так як написано в постанові, але реалізується проєкт по міжнародній угоді. Тому так, як коментар Міністерства соціальної політики, що не передбачає тендерних процедур. Тобто, власне, нам не гроші на область приходять, а пакунки. На сьогоднішній день обласної державної адміністрації і департаменту соціального захисту підписана угода з управлінням на підставі з управлінням проєктів і відповідно до міжнародної угоди, і це управління з проєктів буде поставляти вже пакунки малюка в Тернопільській області. Чи відомо, скільки таких пакунків надійде в Тернопільську область? Тому що, власне, в нас є статистика народжуваності, так? Чи аналізували ви, і чи ці дані також подавали на Київ? Я хочу, щоб ми подивилися, ну, власне, в межах 9 тисяч, це за минулий 17-й рік, ми бачимо дещо спадаючу демографічну ситуацію, і в 2018 році трохи більше 4 тисяч малюків народилися. Тобто, в принципі, якщо ми розуміємо, що це лише перше півріччя, то приблизно на 8 тисяч малюків треба нам такі пакети. Десь таку суму подавали до Міністерства соціальної політики? На сьогоднішній день ми говоримо про це до кінця року, тому що люба угода, яка заключається, вона має в межах бути бюджетного року, тобто вересень, грудень. Відповідно, це менше, ніж півроку. Вересень, жовтень, листопад, грудень. І було розраховано управлінням охорони здоров'я, подані показники народжуваності, орієнтовні, приблизні. Це виходить, що в місяць 750 таких пакунків розраховувалися пакунки, потреба в пакунках, і десь приблизно трошки більше 3 тисячі пакунків до кінця року. Тобто ми очікуємо не на гроші, а на пакунки. Ще раз ми зазначимо, що обласні адміністрації чекають пакунки. Поставку від управління проєктів, поставки пакунків. Ну, власне, як вони будуть потім відправлятися по районах, будемо говорити далі. Зараз я хочу, щоб ми подивилися, як виглядатиме такий пакунок. Власне, на засіданні уряду чиновники продемонстрували. Давайте подивимося на його склад. Макет пакунку малюка. Речі, які може потребувати дитина після народження, що дитині можна вдягнути в перші декілька місяців її народження. Все, що має дбати про шкіру дитини, це і олійки, це і присипки. Хочу так показати. Тобто все, що потрібно дитинки, шапочки. Окремо хочу зазначити, що, звичайно, там є іграшки, там є спеціальний матрас для дитини, тому що в деяких випадках такий пакунок можна потім використовувати як люльку для дитини, і так воно і застосовується також в інших країнах. Є два види ковдр, одна тепла, тому що в нас з вами, ми розуміємо, сурова зима, одна більш проста на більш теплий період, і особливо важливим, що цей пакунок містить цілий ряд друкованих матеріалів для матері, тому що
в будь-якому віці матері потрібна додаткова підтримка і додаткова допомога. А як виховувати дитину, як її годувати в перші роки її життя, як з нею комунікувати, до кого звернутися, якщо в дитини проблеми, все це буде також знаходитись в пакунку малюка. Орієнтовна вартість такого пакунку буде складати 5 тисяч гривень. Ну, от, власне, про 5 тисяч гривень. В постанові йшлося, що це не менше 5 тисяч гривень, але оскільки будуть купувати централізовано і потім везти в усі області, можемо розуміти, що всюди пакунки будуть однакові. Що малюк на Тернопільщині, що на Київщині отримує однаковий пакунок. Ще раз повторююся, що угода укладена між Департаментом соціального захисту, обласною державною адміністрацією, з управлінням ООН, з реалізації проєктів, але кожна область складає окрему угоду з цим постачальником. І разом з тим узгоджено, що пакунки всі малюка будуть однакові і відповідно будуть наповнюватись відповідно до переліком речей, які передбачені наказом Міністерства соціальної політики. Власне, те, що ми сьогодні чули. Тобто, всі мали би бути однакові. Так. В усіх регіонах України. Так. Ну, власне, цей особливий документ – це угода з управлінням Організації Об'єднаних Націй. Тому що йшлося про те, що не всі адміністрації заключили цей договір. Власне, от Донецька обласна державна адміністрація відмовилася від рекомендацій Міністерства соціальної політики щодо заключення такого договору. Власне, і звернулася до Національного антикорупційного бюро з проханням розслідувати ситуацію, чому має бути укладена така угода. На Франківщині також невчасно уклали такий договір, а Київська міська адміністрація сама провела тендер на закупівлю таких пакунків. Тому така виникла ситуація і багато запитань в журналістів. Ми встигли вчасно з цією організацією укласти договір. На сьогоднішній день ми вже маємо оригінал, підписаний другою стороною. Як відповідно до змін до постанови, буде така зміна, що початок реалізації цього проєкту буде з 1 вересня і на протязі 30 днів. Тобто вже дається в постанові можливість організації самого процесу забезпечення пакунками малюка. То чому сталася така затримка, якщо ми підписали вчасно з організацією цієї міжнародної? На сьогоднішній день, сьогодні надійшов підписаний договір. Тобто, власне, сьогодні? Сьогодні ми маємо вже 3 вересня. Тобто вже не 1 вересня. Тобто відбулося запізнення з підписанням угоди, з підготовчими нюансами. Я думаю, що поки узгодження, те, що я говорив, всі узгоджувальні процедури між міністерствами, між Міністерством соціальної політики, Міністерством економіки, всі ці процедури, узгодження угоди з постачальником, відповідно, зайняло час і треба було дійти консенсусу і власне укладання правильної угоди на постачання цих пакунків малюка. Тому, власне, так сталася затримка. І тому були внесені зміни щодо реалізації, початку реалізації цього проєкту з 1 вересня і на протязі 30 днів. Тоді хочу сказати, що ті батьки, які не отримують пакунок малюка, при виписці з пологового будинку, вони пишуть заяву головному лікарю, цієї установи щодо проханням, прошу видати мені пакунок малюка і доставити за адресою такою-то, такою. Це вже передбачено листом Міністерства соціальної політики, є відповідне доручення. Після того всі ці заяви будуть прийняті управлінням соціального захисту на місці і за допомогою соціальних служб, зокрема центрами соціальних служб для молоді, будуть доставлені по місцю проживання батьків. Тобто батькам нікуди йти не треба буде, лише написати заяву. Ну, власне, вони будуть комунікувати, вони залишать свій телефон для того, коли будуть вже пакунки малюка. А від того, як вже будуть пакунки малюка, то пологове відділення, то вони будуть просто надаватися при виписці з пологового відділення. Тобто одразу ж при виписі, так, пологовому будинку. Ну, давайте почуємо, що кажуть з приводу пакунків малюка або так званих бейбі-боксів, власне, матусі, які будуть народжувати або вже народили немовлят і ще не отримали пакунка малюка. Про подарунки від держави Галина Василів уже чула. Залежить, що вони там дають.
це не знати, чи це якісь нормальні речі, чи там всякі ці пленки, чи що вони. Але я думаю, що кожен згідний був на те, щоб давали гроші. У обласному перинатальному центрі поки бейбі-бокси не отримали. Головний лікар каже, краще, коли б майбутні мами приходили до лікарні уже з ними. Є така ідея спеціалістів, неонатологів, що ліпше б цю роздачу проводити в амбулаторних умовах до поступлення на пологи, щоб жінки вже були готові і мали готові ці бебі-бокси для при поступленні на пологи. Ірина народжуватиме вдруге, тому вже точно знає, що їй необхідно. Краще було, щоб держава виділяла кошти на дисконтну карточку, щоб була якась, наприклад, система магазинів, ланцюжок магазинів, які ти можеш підібрати, тому що в нас вже є якісь речі, то щось потрібно, щось не потрібно. Тому було вигідніше і краще, щоб батькам надавали можливість обирати самим. Ми народили нашого хлопчика 1 вересня в 4-й годині ранку. Сьогодні з нами говорив юрист на рахунок допомоги пакунок малюка. Ну, поки що їх немає. Нам запропонували написати заяву на отримання цього пакуночка. Орієнтовно після 10-го числа сказали, що будуть через соцбез отримувати дану допомогу. Будемо очікувати. Цей пакунок взагалі це дуже хороша допомога для майбутніх мам і теперішніх мам. Там дійсно є необхідні речі, які потрібні для дитятка, для мами, для перших днів перебування дитинки. До свого малюка ми вже деякі речі придбали необхідні, а так як ми знали про цю програму, то також очікуємо на цю пакунок малюка. Я думаю, що все буде все гаразд, все добре. На сьогоднішній день я провела бесіду зі всіма жінками, які народили цей період. Субота, неділя, понеділок. Роз'яснила їхні права. Вони написали заяву про те, що вони бажають отримати пакунок малюка. І ця заява буде скерована у відділі соціального захисту по місцю їхнього постійного проживання. З 10 вересня цього року планується совмісно разом з відділом соціального забезпечення видавати при виписці мам з пологового будинку, будуть видаватися на руки допомога пакунок малюка. От, власне, ми почули, що у сім'ї Щепанкевичі народився 1 вересня малюк, ще не отримали, але мають заяву написати, правильно? Так. Якщо це тернополяни і вони прописані, живуть в Тернополі, немає жодних проблем. Якщо у Тернополі народжуватимуть, скажімо, люди, які прописані в інших областях або в інших районах, чи буде тут проблема? Я думаю, що по інших районах це взагалі проблеми немає, тому що через департамент соціального захисту ми ці заяви передамо на районні управління соціального захисту, районні державні адміністрації, які організують питання вручення пакунків малюка на місці. Тобто немає, а щодо інших областей, то будемо погоджувати, узгоджувати. Ну, власне, якщо ці пакунки до вас прийдуть, так, якщо ж це 700 в місяць, я так думаю, що вони прийдуть, що місяця буде надходити 700, і ви потім будете відправляти, тобто як буде здійснена логістика і комунікація, чия це відповідальність? Власне, буде... Якщо Борщівщина, Заліщики, так, і у вас тут ці пакунки, як буде логістика здійснена, чия відповідальність? Дуже просто... Просто логістика, тут немає ніякої складності, оскільки фактично ми вже маємо прогнозовану кількість, маємо в розрізі пологових відділень. І ви одразу будете відправляти. І після поставлення цих на склад, централізований склад управління охорони здоров'я, складу управління охорони здоров'я, ці всі пакунки роз'їдуться по пологових будинках відповідно до потреби. Прогнозованої потреби. І вони будуть забезпечені і будуть на залишку залишатися в пологових будинках. І, відповідно, наступна поставка, відповідно, так само буде розподілятися між пологовими відділеннями. Разом з тим, якщо десь, ну, тому що всього передбачити неможливо, якщо десь буде не вистачати, а десь буде залишок, або, наприклад, в перинатальному центрі буде більше народжуваність, чим в районах, тому що різні є ситуації, то цей перерозподіл буде здійснено між пологовими відділеннями і перерозподіл здійснений між пакунки малюка для того, щоб забезпечити всіх. Тут абсолютно проблеми ніякої немає. Тобто, основне питання в тому, що застереження
бачення наших додзвонювачів, чи не треба буде з Заліщик їхати до Тернополя забрати пакунок малюка? Тобто, чи все буде... Ні, я думаю, тут про яку ми серйозну логістику говоримо. Це просто прийшло поступлення в обласний центр, чи на склад управління охорони здоров'я, там, де він є, знаходиться, і розвезений по всіх пологових відділеннях. Це час, за 3 години це можна зробити. І проект новий щодо відповідальності, так і в разі чого, до кого звертатися? До головного лікаря лікарні, де народжувала мати, чи, управління соціального тут, захисту? Тут управління соціального захисту, соціальні служби і управління охорони здоров'я несе кожен відповідно до постанови, має частину своєї відповідальності. Управління соціального захисту має забезпечити укладання угоди, те, що ми вже говорили, щодо проконтролювати постачання цих пакунків до пологових відділень. Пологові відділення, тобто управління охорони здоров'я, відповідає за їх вручення і відповідає за звітність місцевим управлінням соціального захисту для того, щоб прозвітуватися в Міністерство соціальної політики щодо фактичного використання цих пакунків малюка. І хочу, щоб ми ще раз подивилися на кількість малюків, які народжувалися в Тернопільській області за останні 5 років. Так, давайте глянемо, тому що ми бачимо не зовсім втішну статистику. І, подарунки малюка – це було такою ініціативою уряду для того, щоб, покращити демографічну ситуацію в Україні. Це ми бачимо в розрізі Тернопільської області. Але, крім того, йшлося про те, що є плани в уряду допомогти також наймати нянь для дітей до 3 років. Так, це будуть певні кошти в межах мінімальної зарплати. Робітні плати, які будуть оплачуватися. Чи відомо щось про цю ініціативу, тому що вона начебто в постанові йдеться про запровадження з наступного року, з 1 січня 2019 року. Чи поки що треба з подарунками для малюків вирішити питання? Є така ініціатива щодо нянь. Разом з тим, я зараз проходить обговорення цього питання, і чи буде це в компетенції департаменту соціального захисту населення, чи іншого органу соціального захисту населення, там управління справах сім'ї, чи центр соціальної служби молоді. Тобто, коли це буде вже чітка зрозуміла програма, тоді можна буде давати коментар з сторони департаменту соціального захисту, якщо це буде в сфері повноважень. На завершення ми чули від юриста перинатального центру про 10 вересня, що тоді мали би вже видавати в перинатальних центрах. Ми говоримо про місячний термін до 29-го, як передбачено урядом. Чи все-таки є чіткіша дата? Ми очікуємо після 10-го поставку, але постанова передбачає тепер 30 днів з 1 вересня. Тобто реалізація, старт цієї програми. Нагадаємо, що ті малюки, які народилися до 10 вересня, якщо з 10 вересня таки надаватимуть бебі-бокси в пологових будинках, зможуть написати заяву до управління соціального захисту. Заява пишеться в пологовому будинку. Ті заяви, напевно, йдуть до вас в управління соціального захисту населення, і потім бебі-бокси будуть доставлені за адресою, соціальними службами, яку вкажуть батьки, які народили малюка до 10 вересня, коли ще не змогли отримати бебі-бокс у пологовому будинку. Це була програма «Тема дня». Зустрінемося завтра у цій же порі. Кажу вам до побачення і на все добре.